Вітаю всіх на сьогоднішньому відео. У цьому відео ми підготуємо та встановимо двигуни і драйвер двигунів на нашого робота Bye-Bye Nano. Саме після цього робот зможе рухатись. Заодно покажу кілька типових помилок, які легко допустити під час складання, які потім складно виправити. Нагадую, ми збираємо ось такого робота. Цей робот виготовлений для навчання, тобто всі модулі, які він включає, будуть використані в уроках. Ми вже подолали 4 етапи і приходимо до 5-го з 9. Після цього кроку наш робот отримує свою ходову частину і стане ще на один крок ближчим до першого запуску. Що нам знадобиться для встановлення моторів і драйверу? По-перше, нам знадобиться сам драйвер. Це драйвер на мікросхемі DRV8823. Далі нам потрібен буде конденсатор. Роз'єми різні, і всі роз'єми, всі деталі вказані в документації. Гвинти для кріплення двигунів, самі кріплення двигунів. Також нам потрібні будуть мотори типу N20 з редуктором, бажано від 400 обертів на хвилину до 1000, не більше. Золота середина – це 600 обертів на хвилину. Також нам потрібні будуть відламні частини, вони кріпляться на самій платі. Так як ми вже встановили бокові сенсори, ці перехідники ми вже відламали. Сьогодні ми їх підготуємо та встановимо на мотори. Почнемо ми з драйвера мотору. Наразі в мене роз'єми на самий драйвер вже запаяні, але зазвичай вони продаються незапаяними роз'ємами. Їх запаяти не важко. Я думаю, ті, хто вміють хоч трохи паяти, це не буде проблемою. Чому використовується саме такий драйвер? По-перше, вони достатньо дешеві. Їх можна купити на AliExpress пачками і дуже дешево. По-друге, ці драйвери розраховані на потужність, якої вистачає для даних моторів. По-третє, ці драйвери мають невеликий розмір і добре поміщаються на нашу плату. Також ці драйвери використовують менше пінів від контролеру. Замість 6 пінів у класичного драйвера тут використовується тільки 4. Для початку запаяємо конденсатор на плату. Нагадую, що у конденсатора є полярність і дуже важливо запаяти саме правильно конденсатор. По-перше, є позначки на шовкографії на самій платі, де є плюс конденсатора, і ось таке біленьке поле, це означає мінус. На самому конденсаторі є позначка мінуса, і це коротша ніжка. Позначки плюса зазвичай немає, але це довша ніжка або протилежна від мінуса. Щоб змонтувати конденсатор, нам треба його виходи зігнути під кутом 90 градусів, тому що конденсатор ми будемо запаювати не стоячи, а лежачи, щоб він помістився під драйвер двигуна. Тож загнемо виводи. Для цього можна використати плоскогубці. Перед тим як загинати, відразу позначимо, де у нас буде плюс-мінус, щоб не загнути в інший бік. Загинаємо, вставляємо конденсатор на плату. Багато залишати виводи від самого конденсатора не треба. Він повинен бути майже впритик до виводів. Після того, як ми запаяли конденсатор, можемо його трохи поправити. Ось конденсатор у нас на місці. Запаяємо роз'єми під драйвер двигуна. Роз'єми у нас на 6 пін, запаюються вони на плату вертикально. Але є один нюанс. Драйвер двигуна, після того як ми запаяємо роз'єми, ми можемо поставити будь-яким боком. Або ось так, або навпаки. І варто зазначити, що працювати він буде тільки в одному положенні, тому що виводи в нього під'єднуються з одного боку, йдуть керуючі, з іншого йдуть на двигун. Якщо ми вставимо його іншим боком, він точно не буде працювати, але й може ще вийти з ладу. Для того, щоб нам позначити, як треба вставляти драйвер і іншим боком ми його не вставили, ми можемо один вихід на самому драйверу його відкусити, а на роз'ємі заглушити, щоб туди не можна було вставити вивід. В такому разі, в нас, якщо ми будемо намагатися вставити драйвер іншим боком, в нас він не стане на своє місце. Тому давайте
давайте відразу так і зробимо. Спочатку на драйвері є вихід, який позначений UL. Цей вихід не використовується в нашій схемі, він не потрібен. Ми його бокорізами відкусимо. Цей вивід ми відкусили. Тепер візьмемо наш роз'єм і з одного боку ми приймемо зайвий пін. Зайвий пін ми забрали і в нас залишився тут отвір. Цей отвір нам треба чимось заклеїти. Найпростіше можна взяти звичайний сірник, зачистити стільки, скільки нам потрібно для того, щоб заглушити отвір. Після цього ми вставляємо його в сам отвір, максимально, щоб він туди заліз. Зайве відріжемо ножем. Так, бачимо, у нас один отвір заглушений. І для того, щоб у нас цей сірник не випав, можемо використати звичайний суперклей і дуже обережно нанести на сам сірник. Трішечки, щоб він там тримався. Не треба багато, щоб не залити сусідні отвори. І поки що залишимо цей роз'єм, хай він у нас висохне. Запаяємо інший. Як завжди, я спочатку припаюю один вивід, перевіряю, щоб роз'єм стояв правильно і рівненько, зможу його поправити. Після перевірки запаюю всі інші виводи. Одна половинка запаяна. Уважно перевіряємо, щоб у нас не було містків між виводами, щоб вони нам не спричиняли коротке замикання. Тепер запаяємо роз'єм номер 2. Уважно дивимося, з якого боку ми зробили заглушку. І ця заглушка повинна співпадати з позначкою FU. Тут, де у нас FU, цим боком ми вставляємо, щоб у нас була заглушка. Так, обидва роз'єми ми запаяли. Бачимо, у нас один заглушений вивід. З цього боку він не припаяний, тому що його там немає. Тепер ми можемо вставити драйвер двигуна. І так як ми вже позначку собі зробили, ми знаємо чітко, як його треба туди вставити. Драйвер двигуна в нас змонтовано. Конденсатор не повинен доторкатися до плати драйвера. Бачимо, треба підібрати конденсатор такий, щоб він не доставав до самої плати драйвера. Далі нам треба підготувати мотори до монтажу. Для того, щоб змонтувати мотори, нам потрібні ось такі перехідники. Перед тим, як їх запаяти на мотори, їх треба підготувати. А саме, у нас є зайві частини, які нам треба відламати та згладити кінці. Відламуємо зайве та згладимо кінці. Це можна зробити або напильником, або відкусити зайве бокорізами. Ось у нас є готові дві плати перехідників. Далі на плати ми запаяємо роз'єми. Два піна роз'єми бокові під кутом 90 градусів. На платах є шовкографія, позначка, з якого боку треба запаювати роз'єми. І так, запаяємо роз'єми. Обережно, коли запаюємо, роз'єм може рухатись. Нам треба максимально рівненько його запаяти на плату. Так, наші перехідники готові до монтажу на мотори. Беремо мотор, перевіряємо, з якого боку у мотора плюс. На кожному моторі повинно бути позначено. Позначка плюс. На платі також позначено, з якого боку повинен бути плюс. Таким чином треба запаяти перехідник, щоб він відповідав полярності мотора та плати. У нас позначено, що правий мотор плюс з лівого боку. Перехідна частина повинна запаяна бути ось таким чином, тобто щоб роз'єм дивився вниз. І з лівого боку від роз'єма була позначка плюс. Вставляємо до кінця перехідник та запаюємо п'ятачки від мотору. Коли будемо паяти п'ятачки, треба буде уважно, щоб не перегріти самі контакти, тому що вони кріпляться через пластик, і цей пластик може розплавитися. Після цього може мотор вийти з ладу. Обережно запаяємо контакти мотору.
один мотор є. Дивимося, контакти запаяні, і в нас мотор готовий до монтажу. Так само запаяємо мотор номер 2, тобто лівий мотор. Лівий мотор запаюємо точнісінько так само. Дивимося, з якого боку у нас буде плюс, і запаюємо перехідник так, щоб він дивився роз'ємом вниз. На обох моторах зроблено так, що плюс повинен бути з лівого боку, і ми перехідник запаємо роз'ємом вниз. Це зроблено для того, щоб і правий, і лівий мотор між собою міг бути замінений. Тобто, що ми мотор поставимо з правого боку, плюс буде відповідати, що з лівого боку, плюс теж буде відповідати. Тобто два мотори запаюються однаково. Обидва мотора запаяні. При пайці ще враховуйте, щоб не розплавити сам роз'єм. Якщо у вас більший паяльник, можна роз'єми запаяти після того, як ми запаюємо сам перехідник на мотор. Тобто запаяли перехідник, потім паяємо роз'єм. У нас мотори, обидва мотори готові до монтажу на плату. Але з боку моторів ми роз'єми запаяли, в нас ще залишилося запаяти роз'єми з боку плати. Під моторами у нас є п'ятачки, такі прямокутні, в які потрібно запаяти роз'єми. Зараз ми запаяємо роз'єми для моторів на основну плату. Звичайна гребінка. Нам потрібно буде відкусити по 2 піна. Монтуємо на плату. Роз'єми ми запаяли. Наступним кроком починаємо монтувати самі двигуни на основну плату. Для монтажу двигунів ми використовуємо звичайні ось такі кріплення. Вони доступні в магазинах, їх не важко придбати. З ними продаються зазвичай і болти з гайками, краще брати зразу комплектом. За допомогою них ми кріпимо двигун, і він у нас добре тримається на платі. Для початку двигун спозиціонуємо на саму плату. Зараз він тримається на роз'ємі. Бажано так, щоб він лягав повністю на плату. Далі ми беремо кріплення, і в кріплення нам треба додати гайки. На самих кріпленнях є отвори, місця спеціального позиціонування гайок. Вставляємо їх туди, вони крепко тримаються. Надягаємо кріплення на мотор, бачимо, у нас отвори повинні співпадати. І після цього беремо болт і просовуємо з нижньої частини, закручуємо вгору. Не треба сильно натискати, щоб гайки не повипадали зі своїх місць. Далі звичайною викруткою ми закручуємо і затискаємо мотор кріпленням. Так, важливо не передавити болти, щоб наші гаєчки не роздавили саме кріплення, тому що воно пластикове. Треба просто чуттєво зажати. Якщо використовуємо десь в класах, краще на болти трошечки нанести закріплювача, щоб вони не розкручувалися. І так, у нас один мотор змонтований. Дивимося, щоб він стояв рівненько і колеса у нас не були під кутом. Це дуже важливо, щоб робот їхав прямо. Стосовно монтажу робота, у нас на всій платі позначено, з якого боку нам треба просовувати шапку. Ні в якому випадку не прикручуємо шапку гвинта згори вниз. Змонтуємо двигун номер 2. Наразі у нас обидва двигуна змонтовані. Далі нам треба перевірити роботу двигунів та драйверу мотору. Я додам на двигуни наклейки, для того, щоб на камеру було видно, як вони рухаються. Далі нам треба під'єднати живлення. Використаємо батарею з таким холдером.
та перемичкою замкнути потрібні виходи з боку Arduino для того, щоб перевірити роботу драйвера та моторів. Можна для того, щоб замкнути, використати такий пінцет або використати звичайну перемичку. Я використаю перемичку. Тож почнемо. Спочатку вімкнемо живлення. Так, живлення є, світлодіод світиться. Далі ми перемичкою під'єднуємо плюс з конденсатора Arduino, під'єднуємо на вихід D5 Arduino Nano. Ми бачимо, що наш двигун почав обертатися вперед. Достатньо таки швидко. Тепер зворотній бік треба подати високий рівень сигналу на вивід D6. Так, є, в нас почав мотор рухатися в інший бік. Далі лівий мотор. Лівий мотор, для того, щоб він рухався вперед, треба подати сигнал високого рівня на вихід D10. Так, мотор почав рухатись вперед. Для того, щоб мотор рухався в інший бік, треба подати високий рівень на вивід D9. Так. Ми бачимо, що всі мотори і драйвер мотору у нас працюють справно. На цьому можна вважати, що монтаж моторів завершено. Вимикаємо, від'єднуємо акумулятор. І так, підведемо підсумки. Ми встановили сьогодні драйвер мотору, встановили два мотори, також перевірили, що все працює справно. Тепер у робота вже є привід, але він поки що нічого не бачить. В наступному відео ми встановимо наступні модулі і зробимо ще один крок до повністю готового робота. Посилання на наступний етап буде в описі та й плейлисті. Також всі посилання на проект та спільноту в описі цього відео. До наступних зустрічей. Пока!